показати ми хотіли не стільки якби той тролейбус, який сьогодні виходить, як сам цикл і процес. І, зокрема, оцю от машину 2049 – це та машина, на яку на попередній сесії ми пропонували депутатам виділити 1 мільйон гривень для її капітального ремонту. На сьогоднішній момент вона вже перебуває в розібраному стані, і це та відправна точка, з якої ми стартуємо. І ті ряд інновацій, які були заплановані, от десь через півтора-два місяці ми їх побачимо вже в житті. Власне, ці от тролейбуси, які вийшли, і ще ті два, які стоять якби, в наступному секції на ремонті, це ті тролейбуси, які підуть на нову лінію на Маліко, безпосередньо вже збільшення тої кількості, які будуть її обслуговувати. Ось, фактично машина оновлюється на 95% оновлюється її зміст. Тобто, тут немає вже цих ржавих елементів, вони повністю переварюються. В цьому тролейбусі вже не буде в нас сходинок, тут вже буде низькопола підлога, зокрема на середньому майданчику, тому що середина тролейбуса визнана як найбільш безпечне місце, тому людей з особливими потребами, там коляски з дітьми, якби найкраще розміщати саме на середньому майданчику. Ну, тут буде низька підлога, будуть електронні табло, напрям руху, там, номер тролейбуса. Суттєво змінюється підхід по технічних частинах, якби замінюються повністю мости. Це вже не ремонти, вони будуть реально повністю новими. Якби питання підходу до скла, тому що зараз в тролейбусах ремонту все одно ставляться скло, яке ще раніше експлуатувалося. Наступному ми вже плануємо, що це будуть якби таке скло, як в Шкодах, якби заміна люків, на які часто скарги, що вони там десь протікають і так далі. По проекту цього капітального ремонту ми орієнтуємося зараз десь на цифру порядка 1 мільйон гривень. Розумієте, коли ми говоримо, що там, купимо там 10 чи там тролейбусів, чи один тролейбус – це 6 мільйонів гривень. Ми попросили 1 мільйон для того, щоб зробити тролейбус фактично новий, тому що якщо ви побачите, от, допустимо, ця машина, яка стоїть, бачите, тут фактично всі деталі, вони нові, вони перевалювались, тобто старе вирізалось все, і конструкції варювалися абсолютно нові. Тому, в принципі, що зробить завод, що зробимо ми, там різниці немає. От. І тому завдання таке, що от за ці кошти зробити те, що, що в нас вийде. Тоді депутати подивляться, якщо їх все влаштує, вони дадуть нам кошти. Якщо не влаштує, значить... Не влаштує, значить тоді буде так, як я не знаю тоді, як буде.